Там не можна сидіти, це вийшло купити. На 5 євро я наїлася більше. Пообідати в Швеції сьогодні за 5 євро, а післязавтра за цей самий бюджет в Україні 5 євро для Швеції не такі вже й великі гроші. Насправді в середньому обід коштує приблизно 10-12 євро тут у Швеції, але ми вирішили зекономити, тому мій бюджет на обід і в Україні, і в Швеції 5 євро, це приблизно 50 шведських крон і це приблизно 150 українських гривень. Привіт, друзі, мене звати Анна Берман, це програма «Мозок на прокат». І сьогодні я вкотре проводжу свій експеримент, де ж можна наобідатись більше на 5 євро в Україні чи в Швеції. Залишайтеся з нами, ми прямуємо до одного цікавого ресторанчику. З бюджетом у 5 євро можливості пообідати у Стокгольмі, м'яко кажучи, обмежені. Можна, звичайно ж, з'їсти хот-дог або гамбургер, але наша ціль – пообідати по-справжньому. Тож я перевірила усі можливі додатки зі знижками і дещо цікаве я таки знайшла. Корисний додаток, який називається Too Good To Go і обід з мега-знижкою в 50%. Що ж це буде за обід? Друзі, отож, я встановила мій улюблений додаток Too Good To Go і собі знайшла такий ланч за 4,5 євро, 46 крон. Але фішка в тому, що це якісь там залишки їжі, я не знаю, що саме мені покладуть в цей ланчбокс, ми це зараз перевіримо, ну що ж, слідуйте за мною. Дуже цікаво, що мені покладуть в цей ланчбокс. Друзі, а ще в чому вся фішка, вся концепція в тому, що в цьому ресторані, от в них, наприклад, дуже багато їжі, і замість того, щоб потім після обіду це все викидати, вони завантажують пропозиції в цей спеціальний ап, в цей додаток, який я вам показала, і вже ти можеш купити в півціни, наприклад, дешевше, ніж зазвичай в них коштує. Тобто, а ще що хочу сказати, що там не можна сидіти, це на винок. Тільки можна взяти з собою, тому така класна ціна, тому ми зараз йдемо шукати якесь місце, де поїсти цей ланч. Тобто, якщо ви приїхали у Стокгольм, а грошей не так вже й багато, раджу вам скористатися додатком Too Good To Go, адже там можна купити не тільки обіди зі знижкою, а й вечерю, каву, булочки і все таке інше. Ну що ж, спробуй знайти якесь гарне місце, де можна пообідати. Швидше за все це буде лавочка. Усе як у добрі студентські часи. Так що ж мені поклали у той чарівний бокс? Що там за обід, я покажу вам вже зовсім скоро. А поки що пакую речі і відправляюсь в Україну. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, який називається «Мозок на прокат», щоб дізнаватися ще більше цікавої інформації і про Стокгольм, і про Львів, і про Київ, а також обов'язково діліться цією корисною інформацією з вашими друзями. Цього разу я обрала для подорожі моє улюблене місто Львів, адже саме Львів славиться різноманіттям ресторанчиків, кав'ярень і лояльними цінами. Найкраще місто на планеті Львів. Найкраще кафе. Хоча 5 євро навіть і для Львову невеликі гроші. Як виявилось, пообідати за 5 євро можна, але не всюди. Ну що ж, давайте подивимось, які місця я знайшла у Львові. Я направляюся до бістро, яке називається «Містечко». Дуже його хвалять. До речі, як я обирала заклад, де можна пообідати? Я, звичайно ж, перевіряю Google Maps, читаю відгуки, дуже хороші оцінки цього закладу, ну і, звичайно ж, я дивилась ціни. Ну, прямуйте за мною, подивимося, що там можна поїсти, чим там можна пообідати. А вибір їжі дійсно був великим. Салати, супи, гарніри, м'ясні та рибні страви, а ще компоти, десерти, млинці. Мій бюджет на обід приблизно 100 гривень, адже ще 50 гривень я вирішила залишити на каву та десерт. То що ж там за обід у Львові? Вже зовсім скоро. А зараз давайте повернемось до Стокгольму. Друзі, ну що
що ж, 46 шведських крон, приблизно 4,5 євро. Мій обід сьогодні. Давайте перевіряти, що мені поклали. Мені поклали салат. І оце щось поклали, ну, чесно кажучи, така порція, як на 2 людини порція, правда, я просто тільки не знаю, що це. Ну, це рис. Рис і ще щось. Це телятина. Подлива з телятини, гуляш. Холодно на вулиці їсти, але на крайняк можна перебитися. Друзі, ну що ж, як на 4,5 євро ланч для такої дорогої країни, як Швеція, навіть дуже-дуже добре. Я ж кажу, що це просто порція на 2 людини. І згідно бюджету в мене залишається пів євро на чай або на каву. Взагалі-то в Стокгольмі кава коштує десь приблизно 2-3 євро. Але я знаю місце, де можна купити каву за пів євро. І от ми зараз туди відправляємось. Отож, і в Стокгольмі, і у Львові я вирішила не витрачати усі гроші одразу і залишила невеликий запас для того, щоб попити каву в якомусь іншому місці. А зараз давайте порівняємо обід у Львові. Що ж мені таки вдалося купити? За 101 гривню, 101 гривня 50 копійок вийшло купити куряча відбивна, картопля пюре, буряковий салат і компот. Тобто, такий обід в мене вийшов тут у Львові. Ну що ж, друзі, я пообідала тут у Львові на тверду четвірку. Дуже смачна їжа, і в мене залишився бюджет 50 гривень, тому ми йдемо пити каву і їсти тістечко. А взагалі-то на 100 гривень вийшло дуже навіть ситно. А тепер повернемось до Стокгольму. В мене ще ж залишились гроші на каву. Друзі, я знайшла найдешевшу каву в Стокгольмі, 5 крон. Це приблизно 15 гривень. Така будка, такий бус. І там, до речі, багато всього є за 5 крон, за 15 гривень. Друзі, тож виявляється, що тут не тільки кава за 5 шведських крон, тут ще в подарунок дали булочку. Канель булець, така шведська булочка з корицею. За 5 шведських крон 15 гривень, ось чим мене пригостили тут у Швеції. Це, мабуть, найдешевше у Стокгольмі. Дуже, дуже класно, і я от зараз буду куштувати булочку. Ну і завершальним пунктом нашої подорожі стала невеличка кав'ярня у Львові. Чесно кажучи, з кав'ярнею і кавою у Львові було складніше, адже тут, у центрі міста, кава коштує в середньому від 50 гривень і вище. Тобто це перевищує той бюджет, який я собі спланувала, де ми тільки не ходили. І врешті-решт опинилися в Пінгвіні. Отже, друзі, залишилось в мене 50 гривень, і так як я не уявляю свого життя без солодощів і без кави. Друзі, отже, знайшла одну таку кав'ярню, називається Пінгвін, і в цій кав'ярні найдешевші тістечка, найдешевша кава. Ось такий торт Наполеон, мій улюблений торт. Він 32 гривні коштує і кава за 20 гривень, тобто майже вписалися у свій бюджет 50 гривень. Давайте спробуємо. Ну
що ж, друзі, цього тижня ми експериментували, порівнювали обід за 5 євро у Стокгольмі та у Львові. Як на мій смак, то у Львові на 5 євро я наїлася більше. Але ціль та місія цього відео було показати, що якщо хочеш зекономити, то можна завантажити додаток і чудово пообідати навіть в такій дорогій країні, як Швеція. Це була програма «Мозок на прокат». Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Анна Берман. Побачимось!